Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Медичні заклади на Лозівщині потребують оновлення. На Південному вокзалі спеціально облаштували медичний пункт та ізолятор для осіб із симптомами респіраторних захворювань. У зв'язку з тим, що напередодні в Україні був зафіксований перший випадок коронавірусу, який виявили у жителя Чернівців, що повернувся до свого міста з Італії, на Харківському Південному вокзалі спеціально облаштували медичний пункт та ізолятор для осіб із симптомами респіраторних захворювань. Перевірили його кореспонденти вечірніх новин. Добрий день. Що вас беспокоїть? Головні болі, температура, кашель. Давайте зміряємо давлення. Будь ласка. Саме так перевіряють пасажирів, які скаржаться на погане саме почуття в медичному пункті Південного вокзалу. Тут розповідають, що роблять у разі виявлення пасажира симптомами респіраторних захворювань. Ізолятор облаштували для декількох пацієнтів. Задача медиків медичного пункту – перетримати їх до приїзду швидкої. Пацієнти, які до нас звертаються з високою температурою, з жалобами на респіраторну інфекцію, ми їх переводимо сюди для часового перебування до визову скорої допомоги. Протягом 10-15 хвилин машина швидкої допомоги повинна забрати хворого і відвести до медичного закладу, після чого ізолятор має пройти повну дезінфікацію. Це маски для медиків. Костюми тут, і маски-респіратори, і очки захисні, рукавички одноразові. То, що одягає медик для оказання допомоги больному. Ще чекаємо отримати, «Укрзалізниця» закупила для нас зі складів. Чекаємо, коли прибуде наступна партія. «Укрзалізниця» закупила 10 тисяч респіраторів, 25 тисяч оглядових рукавичок, понад тисячу захисних окулярів. Також закуповуються антисепти для рук, дезінфекційні засоби та захисні халати. Це для всіх залізничних вокзалів України. Окрім того, на 19 вокзалах облаштували медичні пункти, обладнані необхідним устаткуванням та протиепідеміологічними приладами для тимчасової ізоляції хворих. Здесь скорая с этой стороны заезжает, запасной выход. То есть больной не возвращается обратно, ни с кем не контактирует. Он выходит, и скорая его помощь забирает и госпитализирует в областную клиническую больницу. За словами медиків, які працюють на Південному вокзалі, на їх практиці декілька спалахів особливо небезпечних захворювань. Пам'ятають пташини, свинячий грип та кір. Ми готові прийняти больних таких. У нас все для цього є. Маски, очки, захисна уніформа. На даному етапі ми готові поки для оказання допомоги больним таким. Загалом за добу тут приймають до 45 чоловік, які звертаються з гіпертонічною хворобою, серцевою недостатністю, забиттями та легкими пораненнями. Проте і життя доводилося рятувати пасажирам неодноразово. Тому здивувати харківських медиків, що працюють на вокзалі, навряд чи можна, певні вони. Анна Почапська, Віктор Сіріков, вечірні новини. У Харкові під час засідання сесії міськради було прийнято рішення про перейменування проспекту імені Григоренка на проспект імені маршала Жукова. Інститут національної пам'яті вважає таке рішення незаконним. Про це у програмі «Точка зору» заявила очільниця Північно-Східного відділу Інституту національної пам'яті Марія Тахтаулова. Історія з перейменуванням проспекту у Харкові триває не перший рік. У 2016-му на виконання закону про декомунізацію проспект Жукова був перейменований на честь генерала Петра Григоренка. Але впродовж останнього року міська рада неодноразово намагалася повернути проспектові попередню назву. Інститут застерігав про те, що така ініціатива протирічить діючому законодавству, адже у нас в Україні є спеціальний закон, який регламентує номінацію та перейменування взагалі топонімів в Україні. І в цьому законі, це закон про присвоєння об'єктам права власності імен, псевдонімів фізичних осіб, є така стаття 3 за пунктом 6, де вказано перелік тих осіб, які не можуть бути увічнені через те, що вони обіймали керівні посади як в органах державної влади за Радянського Союзу, так і партійні. Серед них Жуков абсолютно підпадає під норми цього закону. Тобто, відповідно, не може бути номінований. Але це не зупинило нікого, і сесія прийняла таке рішення, і тоді громада, це були політичні партії і просто мешканці Харкова, звернулися до суду з позовом про незаконність такого рішення. Спочатку
спочатку було винесено одне судове рішення суддею Титовим щодо незаконності, а потім міська рада звернулася в апеляційну інстанцію, яка підтвердила, по суті, рішення попередньої інстанції, таким чином скасувавши, це було 8 листопада, таке рішення винесено минулого року. От, і ми ніби поставили крапку, тобто проспект Петра Григоренка є і залишається. Але на останній сесії депутати таки затвердили рішення про повернення проспекту імені маршала Жукова, посилаючись на закон про місцеве самоврядування. З огляду на закон про місцеве самоврядування, дійсно, на сесії міської ради має право, це є обов'язок, власне, регламентувати, номінувати, перейменовувати об'єкти топоніміки в рамках міста там або свого населеного пункту. Це абсолютно так. Але, окрім цього, це просто от фіксується, що вони мають на це право, да, в цьому законі. Закон про місцеве самоврядування. Далі йде закон, скажімо так, спеціальний для цих питань, про який я сказала, да, це про присвоєння об'єктам права власності, імен, псевдонімів фізичних осіб, також закон про географічні назви. Але це ж назви географічні дещо інше поняття, ніж урбанонім. Саме урбаноніми, тобто назви вулиць, там, площі і так далі, все, що в місті, це оцей от закон. І серед іншого є конкретно там прописано в цьому законі процедурно, як це має відбуватися, так, хто там фінансує, таке інше, таке інше. Тобто закон невеликий. З ним можна ознайомитись, він прийнятий був ще в 2012 році. От, і керуючись, і, до речі, в преамбулі до цього рішення міської ради, вони також посилаються на цей закон. Але чомусь не помічають там цієї норми статті 3 пункту 6, де прямо йдеться про неможливість власне втілення, верніше, вшанування пам'яті Жукова на мапі Харкова. Незаконними називає Марія Тахтаулова і громадські обговорення про перейменування проспекту. Такі обговорення, в принципі, не можуть виникати. Тому що особа Жукова чітко підпадає під критерії. Ми навіть тут немає про що говорити, тому що є закон, який забороняє номінацію. Будь-яка точка зору має право там на існування, да? І ми можемо говорити, що треба, звісно, консультуватися з харків'янами. Я за те, щоб проводити такі консультації, роз'яснювальну роботу. Але, наприклад, ми можемо обговорювати ту персону, того там історичного, політичного, неважливо, якого діяча, але відповідності до діючого законодавства. Тобто, якщо він не обіймав керівні посади в органах державної влади за Радянського Союзу, якщо він не перебував в ЦК і так далі, і в інших структурах комуністичної партії на посаді вище секретаря районного комітету, тоді це має сенс. Тоді ми можемо вступати в широку суспільну дискусію, де є одна точка зору, інша, третя, да, і ми обговорюємо і доходимо до якогось висновку, і громада абсолютно точно має право висловитися. Але коли завідомо протизаконне власне обговорення питання починає, поставлено таке питання, це не на мою думку, це з точки зору діючого законодавства. То, в принципі, я не бачу подальших, репрезентативності цього. Можливо, Інститут національної пам'яті планує оскаржити рішення міськради і звернутися до правоохоронних органів, аби вони надали оцінку діям депутатського корпусу. Ольга Шевченко, Вечірні новини. У Харківській синагозі сьогодні шукали вибухівку. При цьому було евакуйовано близько 30 людей. За даними правоохоронців, повідомлення про закладання вибухівки у релігійній споруді по вулиці Пушкінській надійшло на електронну пошту поліції сьогодні близько 8 ранку. На місце виїхала слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічного управління. Інформація про мінування не підтвердилася. На Харківщині митники зупинили чоловіка, який віз з Росії кайданки, гранати та ножі. Подія сталася на посту Куп'янськ Слобожанської митниці, де з території Росії на в'їзд в Україну по смузі «Зелений коридор» заїхав легковик із пасажирами. Водії пасажири заявили, що не мають при собі заборонених предметів. Та під час огляду багажу одного з них митники виявили цілий арсенал спецзасобів для активної оборони. Зокрема, дві пари металевих кайданок, пристрій для відстрілу різьбових піротехнічних патронів, 12 піротехнічних патронів «Грім», кілька сигналів мисливця, три піротехнічні гранати, газові балончики «Терен» та «Боєць», 6 ножів. Вказані предмети є спеціальними засобами активної оборони та обмежені до обігу згідно 471 статті Митного кодексу України.
Медичні заклади на Лузівщині потребують уваги з боку влади, впевнені її мешканці. Адже деякі з них вже давно не мали ремонту та оновлення обладнання. Про те, що необхідно медицині на Харківщині, дізнавались наші журналісти. Темні коридори, старе обладнання, відлучена фарба на стінах. Безліч надрукованої інформації зустрічає відвідувачів реєстратура. Місцями Лузівська поліклініка виглядає аж занадто похмуро. Медсестра Тетяна Іванівна в маніпуляційному кабінеті щодня приймає близько 30 пацієнтів, але на умови роботи особливо не скаржиться. Ну так, все у нас тут є, що нам необхідно. Немножко ремонт зробити і все. Говорить, в кабінеті є гаряча вода, тож все чудово, але будь-кому одразу стає зрозумілим, що меблі та обладнання тут давно треба міняти. Навіть 80-ті, початок 90-х років, це вже морально устарівше. І рентгенівське обладнання, і стерилізаційне, ну і інші ті, що необхідні для роботи. Поліклініка збудована у 75-му році та потребує не тільки косметичного ремонту, розповідає Олег. Ще в 17-му році підготовлена документація на укріплення підсилюючих споруд. Коштів на той час знайдено не було. Зараз це все буде значно дорожче. Роботи ще багато, розповідають медики, проте за кілька останніх років поліклініка почала змінюватися. Так, за ініціативи тодішньої губернаторки Юлії Світличної, капітальний ремонт було зроблено у фізіотерапевтичному відділенні, замінені меблі та медичне обладнання, а ще збудована сольова кімната. Колектив, звісно, такий, знаєте, от дуже убіжденний і болеючий за своє діло, так як трепетно відноситься ко всьому тому, що зроблено, і зберігає його в дуже хорошому стані. Безусловно, такі преобразування повинні продовжатися, і в кожній лікарні повинні бути хорошее отделение с нормальными условиями, с качественным ремонтом, с хорошими возможностями как для пациентов, так и для врачей, медицинского персонала. Ольга Шиткова мріє створити у Центрі комплексної реабілітації «Жемчужинка» соціально-побутове відділення. Реабілітацію у закладі сьогодні проходить більше 50 дітей. Центр потребує розширення, проте на це потрібне не лише бажання, а й значні кошти, говорить жінка. З 2008 року зібрав єдиномислівців. Ми почали збирати вокруг себе цих сімей, дітей і пробувати з ними займатися. Це був дуже длительний путь, тільки в 2013 ми офіційно зробили громадську організацію, потім було множество проєктів. І з января 2019 року ми вже самостійний центр комплексної реабілітації «Жемчужинки». На той час у створенні центру значно посприяла тодішня губернаторка Юлія Світлична, розповідає Ольга. Сьогодні ж мешканка Лозової чекає того моменту, коли діти з інвалідністю матимуть більше можливостей у реабілітаційному центрі. Олена Полученко, Дмитро Позняков, «Вечірні новини». В Україні триває реформа прокуратури. В її рамках наразі проходить другий етап атестації регіональних прокурорів. І сьогодні стало відомо, що заступник прокурора Харківської області Сергій Шевцов не пройшов тестування на загальні здібності і навички. Відповідна інформація вказана на сайті Генеральної прокуратури України. За даними ГПУ, 2 березня в Києві розпочався другий етап атестації. Заступник прокурора Харківської області Сергій Шевцов брав участь в тестуванні в складі 2 групи 3 березня. Однак, згідно з результатами тестування, прізвище Шевцова у списку тих, хто під час анонімного тестування на загальні здібності та навички з використанням комп'ютерної техніки набрав мінімально необхідні 93 і більше балів, не вказане. На сайті прес-служби прокуратури Харківщини значиться, що Шевцов працює в органах прокуратури з вересня 2004 року на посаді заступника прокурора області з 6 листопада 2019 року. У прес-службі прокуратури Харківської області у коментарі кореспонденту ДПО «Харків» повідомили, що процес атестації складається з 3 етапів. На даний момент офіційної інформації щодо того, чи пройшов Шевцов перший етап, немає. Дивіться далі у вечірніх новинах. В університеті міського господарства почала свою роботу нова сучасна лабораторія. Погода у Харкові знов б'є рекорди. Нове імпортне обладнання та можливість проводити складні хімічні досліди. В університеті міського господарства почала свою роботу нова сучасна лабораторія. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Здобути екстракт пеперину, що використовується в косметології та медицині, із звичайного чорного перцю. Чи перегнати спирт, який змішаний з чаєм, в окрему колбу. Завдяки тому, що підтримуємо певну температуру, 78 градусів, і проводимо пари спирту через прямий холодильник. Температура кипіння води 100 градусів по Цельсію, температура кипіння спирту 78. І спирт у нас залишається тут, а чай залишається тут. Такі експерименти сьогодні мають можливість проводити студенти університету міського господарства. У стінах закладу з'явилась сучасна лабораторія, у якій представлено велике різноманіття обладнання. Це все можна використовувати для якісного вивчення речовин, мається на увазі тонкошарову хроматограму, і колонка для розділення. Виділений каротин, ми зараз будемо вимірювати спектри на спектрофотометрі, щоб з'ясувати його ступінь чистоти. Ну і можна далі цей екстракт використовувати, якщо це одержати в промислових масштабах, для виготовлення вітаміну А, тобто в фармацевтичних цілях, в харчових цілях для одержання барвника АНАТО в сирах, в виробництві сирів використовують. Ну і хлорофіли також, хлорофіліп з нього можна одержувати. Створювати подібні центри стало доброю традицією, говорить ректор університету Володимир Бабаєв. За останні 7 років у закладі з'явилось кілька десятків лабораторій для вивчення різних спеціальностей. Как-то Юлия Светлична мне сказала, я уже второй год подряд открываю в начале года лабораторию, и хорошая традиция, давай третий раз откроем. Химическая лаборатория и этот центр очень нужны многим специальностям. Сегодня 10 специальностей в университете не могут готовиться без обучения на этой кафедре в этих лабораториях. Створення подібних лабораторій є неабияким поштовхом для студентів і для розвитку науки в цілому, впевнений академік Володимир Семеноженко. Сьогодні совершенно по-новому началось сотрудничество університету, вот комунального хозяйства, з нашими предприятиями. Тобто не університет йде і предлагает своїх студентів, нав'язує, просить устроиться на роботу. Сьогодні самі предприятия из-за дефіциту кваліфікованих кадрів приходять в університет, строять лабораторію, обеспечивают їх необхідним обладнанням, заказують потім роботи, переходять в сотрудничестве з університетами на дуальне образование. Вот это как раз то, что сегодня по-настоящему является новым. Багато студентів, які під час навчання працюють на підприємствах, залишаються там і після здобуття вищої освіти. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини. Олімпійський комітет назвав харківського борця кращим спортсменом місяця в Україні. Таким став дворазовий чемпіон світу у віковій категорії до 23 років Семен Новіков, який тріумфально виступив і здобув золото на чемпіонаті Європи зі спортивної боротьби в Римі у лютому цього року. Тоді у півфіналі він переміг росіянина Олександра Комарова із рахунком 6-3, а в фіналі здолав угорця Віктора Лорінца з рахунком 7-1. Це не перша престижна перемога спортсмена. До цього 23-річний харків'янин двічі отримував титул чемпіона світу серед молоді. Наставник борця Юрій Тімченко визнаний найкращим тренером місяця. Погода у Харкові знов б'є рекорди. Після найкоротшої зими за всю історію метеоспостережень у Харкові березень розпочався з температурних максимумів. Яку погоду очікувати надалі, наші кореспонденти дізнавались у Харківському гідрометцентрі. Незважаючи на те, що весна за календарем тільки розпочалася, на термометрах майже плюс 16. Харків'яни радіють сонцю та тому, що справжня весна розпочалась так рано. Дуже приємно. Обалділо. Ну, мене радує те, що це відбувалося іменно в самому початку весни. Чи весна настала, є сонце, життя. І після такої зими, а була слякоть, грязь, це не сильно радувало. Зараз сонечко з'явилося, це радує. Синоптична весна у Харкові цьогоріч розпочалася рекордно рано, 13 лютого. Тоді середньодобова температура перейшла через 0 градусів, розповіли синоптики. Календарна ж весна стартувала з температурних рекордів. 1 березня у Харкові було плюс 9,7 градусу. До цього максимум цього дня фіксували у 2016-му – плюс 9 градусів. Сьогодні у місті в день було майже плюс 16, і це також близько до температурного максимуму.
максимуму. В останні дні температури на 8-10 градусів вище за кліматичну норму. Наступні дні також будуть аномально теплими. Ближайші дві тижні, це до 19 числа, ми не бачимо ніяких вторжень холоду. Ми бачимо тільки сплошну положительну аномалию. Вот эти ближайшие до 9 марта, как я говорила, будет очень тепло, 15-20 градусов днем и ночью 4-9 тепла. Ну а с 10 марта температура несколько понизится, но она все равно останется положительная. То есть ночные температуры будут порядка 3-8 градусов тепла, а днем это будет где-то 9-14. Це все одно буде вище норми. Полесняному теплу погоду нам забезпечує повітря з Малої Азії та Середземномор'я. До речі, цьогорічна зима була рекордно короткою. Тривала всього 7 днів – з 5 по 12 лютого. Саме тоді середньодобові температури були нижче нуля і рекордно теплою. Усі зимові місяці були на 4-8 градусів вище за норму. Березень також обіцяє бути теплим, на кілька градусів теплішим за багаторічні значення та доволі сухим. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини. Це були вечірні новини, і ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. На сьогодні все. Я бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої пори року. Побачимось.